Театр для діалогу народився під час Євромайдану, коли кожен вийшов на площу України, щоб його голос почули. Театр для діалогу і тепер створює безпечний простір, де кожен може розказати свою історію і програти різні сценарії з її вирішення. Методику винайшов відомий бразильський театральний режисер Аугусто Боаль. Боаль виступав проти тоталітарного режиму, та щоб кожен, незалежно від походження, зміг жити гідно і щасливо. Коли вже це все закінчиться? Я хочу помсти. Свободу, братам. Я хочу заробити гроші. Я не бачу гармонії в протесті. Як вирішити цю проблему дипломатичним шляхом? То ви в кінець кінців почуєте мене? Я би назвала цю картинку зараз. Трудно. Difficult. Я вже готовий. I am ready. Сумно. Very sad. Ця сцена є якраз втіленням тих напруженостей і тих невирішених питань, які накопичились за час, поки триває революція. Це і є той виход знаходити ці больові точки і показувати їх всім. Це і є той виход, який сьогодні шукає суспільство. Хочу подякувати разом з усіма нашим акторам. Мы группа людей, которые верят в то, что диалог – это альтернативный способ решения социальных конфликтов и преодоления несправедливости. Методика, яку мы пропонуем, вона доступна кожній людині, яка не має театрального досвіду. Сейчас мы проводим тренинги и семинары и взяли за перевод книги основателя этой методики Аугусто Боаля. В книге собрано много игр, упражнений, методических рекомендаций. И мы думаем, что она будет полезна и интересна очень многим практикам. Но для переводу и печати книги нам нужна ваша поддержка. Ми перекладаємо книгу Боаля «Ігри для акторів та неакторів», щоб його методика поширювалась в Україні. Через переклад і презентацію книги ми знайдемо однодумців та створимо більше просторів, у яких люди вільно зможуть висловити свою позицію і не будуть боятися діяти. І я вирішила, що зроблю свою долю. Я її збудую власноруч. І це буде моя доля в моїй країні.